2000 осіб, так оцінюють кількість полонених, які українські оборонці захопили під час наступу на Курщину. Росіяни здаються взводами, а напередодні українські спецпризначенці СБУ змогли полонити цілу роту. 102 російських військових здалися одномоментно. Наша Наталка Нагорна змогла поспілкуватися зі строковиками-контрактниками з армії окупантів, які потрапили в полон. Давайте послухаємо, що вони їй розповіли. «39 лет. Здесь оказался то, что в составе, скажем так, резервов был направлен в связи с обстановкой на государственную границу в район Суджа. Задача наблюдения за обстановкой в случае появления противника, докладывать о его передвижениях и тому подобное. Ну и получилось так, что попали практически сразу под минометный обстрел. Укрывались. С этими товарищами у нас было немного. На, можно сказать, необорудованных полностью позициях, просто в складках местности. Укрывались от минометного обстрела. И буквально, он только закончился, пошла колонна сначала бронетехники, потом более легкой техники и, соответственно, пехота, ну, получается, противника для нас. На нашей территории. В бой вступить не могли, так как силы значительно превосходили нас. Были бы уничтожены моментально. Хотели дождаться темного времени суток и, так сказать, пробираться в тыл к своим. Но были обнаружены силами противника ваш, ВСУ. И поскольку они были превосходящие, и выбор был либо быть уничтоженными на месте, либо попасть в плен, как сказать, без промедления, так как обстановка была весьма напряженная. У ваших шло наступление, конкретное наступление. У меня жена, дети, я их хочу увидеть. И тогда хотел, и сейчас хочу. Знаете, у нас 30 тысяч, по некоторой информации, 30 тысяч украинцев, цивильных и военных, находятся в российском плену. Мне кажется, что они тоже хотели бы очень увидеть своих родных. А вы хотели бы, чтобы вас поменяли и вы вернулись домой? Очень хотел бы. Чем скорее, тем лучше. А на всякий случай, это технический момент. Я должна вас спросить о том, что мы же не принуждаем вас к этому интервью. Вы сейчас добровольно говорите. Да, я надеюсь, что это, ну, даю согласие, чтобы с целью ускорить этот процесс обмена. Мы понимаем, что, ну, как сказать, как обменный фонд, что Украина хочет вернуть своих людей. Ну а так получается, что пленные есть с нашей стороны, то есть обмен людей на людей. Скажите, а вы давно были в Курской области, когда вас перебросили? Около месяца. Вы не видели, что готовится наступление украинской армии, да? Я по своему доступу и по работе с этим не связан и понятия не имел. Занимаюсь кабинетной деятельностью. Поэтому такие данные мне априори не были бы известны. Скажите, а когда начиналась так называемая специальная военная операция, люди в России понимали, что это война, которая может быть и на вашей территории? Не могу знать. Ну вот у вас же есть какое-то, было же какое-то, наверное, ваше мнение. Вы как россиянин. Давайте я не буду. Хорошо. Это касается, ну, скажем так, политики. Это решение руководства страны. Но они не обсуждаются, как правило. Военными или гражданами? Всеми. Тем более военными. Скажите, а у вас была возможность не поехать? У меня была возможность.
Ну, я-то ехал для оформления документов, поэтому смысла мне отказываться не было. Я должен был все время в Курске пробыть. А как вы тут же оказались? Ну, так как началась обстановка, собирали резервы. И каким-то образом попал в число их. Резервы — это кто был? Потому что вот я много слышала о том, что это часто срочники. Нет, у нас их нет, у пограничной службы. Мы вынуждены заканчивать наше интервью, я так понимаю, да? За нами уже наблюдают сверху беспилотники. Не хочется тоже и вашу жизнь подвергать опасности, собственно, как и нашу. Ой, ну слухаєш цю езопову мову, звичайно, такі дивні враження. Сложилась обстановка. Да? Рішення керівництва країни граждані не можуть обсуждати. Ну, а найбільше мені сподобалось, чи знали ви, що війна може прийти на вашу територію? Не можу знати. Тобто, чи думаєте ви? Ну, питання, чи ви думаєте? Не може знати, чи думає він, чи ні. Давайте зараз підключимо, попросимо прокоментувати, зокрема, цю історію уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Пане Дмитре, добрий вечір, раді вас бачити. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Україна. Ну, вітаємо, ваше враження від того, що ви побачили, бачите, людина каже, хочу дати інтерв'ю, щоб було легше проводити обмін. Це він вам хоче допомагати. Що ви почули з цієї, ну, от я ж кажу, таке дивне враження. Дмитро не почув нічого нового. Він таких історій чув і бачив багато. 100%. Ви, пані Наталя, як завжди праві. Дійсно, подібних історій від російських військовополонених, коли вони вже в українському полоні, ми чули дуже багато і, на жаль, будемо продовжувати чути, що ми взагалі не розуміли, навіщо це розпочинається, нас вели в оману, ми взагалі не хотіли, воювати не хотіли, окуповувати не хотіли, і взагалі поверніть мене якомога швидше, я не хочу приймати в цьому участь. І після повернення у нас є вже зафіксовані непоодинокі випадки, коли вони знову зі зброєю в руках йдуть, воюють проти наших хлопців і дівчат і знову потрапляють в полон. Ого, невже настільки не доходить? Я думаю, що з одного боку не доходить, напевно. З іншого боку, ніхто там особливо у них не запитує, хочеш чи не хочеш. Тоталітарна система має свої ознаки, коли беруть, примушують. І вони йдуть. Але от щодо російських військових, то от повірте, на мій погляд, вони щиро знають, навіщо вони прийшли в Україну. Вбивати українців і українок і окуповувати нашу територію. Тому у мене, напевно, немає жодних якихось сумнівів в тому, що кожен російський солдат чітко усвідомлює, навіщо він прийшов на українську землю. Пане Дмитро, нещодавно ви розмовляли з російським омбудсменом, просто язик не повертається сказати, вашим колегою, російським омбудсменом, та, щодо обміну саме свіжих полонених, тобто тих росіян, які зараз здаються в полон в Курській області, переважно це срочники, як їх називають. Та? І варто сказати, що це вперше, коли Російська Федерація ініціює таку розмову про полонених. Чи планується вже дата обміну, першого обміну от саме цих військових, які були захоплені в полон на Курщині? Чи ви розмовляли вже з Москальковою про це? Яка формула, як вони бачать? От постійно говориться слово справедливість, як вони бачать справедливий обмін? Давайте. І як ми бачимо, відповідно, в даному випадку? Я от хочу вам відверто сказати, я публічно сказав, що дійсно російська сторона вперше проявила ініціативу щодо обговорення деяких деталей. Журналісти, не ви, а ті, хто вперше почули від мене цю інформацію, написали, що вже я з Москальковою переговорив і чого воно стосується. Насправді деталі я ніколи не розкриваю, на жаль або на щастя, тому що я чітко усвідомлю, що кожна деталь може бути використана Російською Федерацією проти нас і проти процесу повернення. Тому єдине, що я можу публічно підтвердити, що дійсно у нас відбувається комунікація, як і відбувалась. Чи бачу я зараз більш позитивні тенденції, я так скажу. Так, дійсно, і в першу чергу це я пов'язую з подіями, які відбуваються на території Курської області.
І саме завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які зі зброєю в руках дійсно кожного дня збільшують обмінний фонд, це підсилює наші позиції. Я дуже сподіваюся, що суспільство побачить останній етап наших консультацій, комунікацій, перемовин, а саме фізичне повернення наших героїв-героїнь додому. Пане Дмитре, вчора президент в своєму зверненні сказав такі слова. На ставці була представлена стратегія щодо повернення наших людей з російського полону. Багато делікатних деталей, того, що стосується формування списків, того, що стосується роботи з партнерами. Я, сказав президент, доручив ГУР, МВС, СБУ, ЗСУ представити суспільству деталі, які необхідно знати нашим людям щодо того, як повертаємо полонених. А також я доручив залучати до цієї роботи громадські організації рідних українських військових та цивільних, які зараз в полоні. Таке посилення довіри потрібне. Ви кажете, що ви деталі не розголошуєте, але про яку делікатність питань говорив президент? Що він мав на увазі? Так, дійсно, вчора було засідання ставки, де окремим питанням було обговорено. Це питання повернення наших громадян з території Російської Федерації, з тимчасово окупованої території України. Перше, які рішення були прийняті і те, що вже публічно ми можемо сказати. Вчора за результатами ставки ввечері був організований брифінг, в якому приймали участь керівники, які ввійшли в Раду координаційного штабу. Це Кирило Буданов, це Олег Іващенко, керівник служби зовнішньої розвідки, це Василь Малюк, керівник Служби безпеки України, пан Ігор Клименко, міністр МВС, і я, Дмитро Лубінець, як омбудсман України. Це новий склад перемовної групи, яка буде займатись поверненням громадян України. Ті, хто попередньо і займались, це в першу чергу Кирило Олексійович, у мене окремий канал комунікації, він і залишається, але приєднання нових керівників підсилить нашу роботу. Наступне, щодо більш прозорого спілкування. Дійсно, за результатами ставки було прийнято рішення організувати і створити громадську раду при координаційному штабі, куди війдуть представники громадянського суспільства, а саме від громадських організацій, які об'єднались навколо питання повернення військовополонених, осіб зниклих безвісти, цивільних заручників. Третє. На базі нашої інституції, це була наша пропозиція, максимально швидко відкрити представництво координаційного штабу в усіх обласних центрах України і не рідше, ніж один раз на тиждень, якщо треба частіше, проводити зустрічі, якщо треба публічні, з родинами військовополонених для постійного інформування, що робить перемовна група, вся велика команда координаційного штабу по питанню повернення військовополонених. Наступне – залучення міжнародних партнерів. У нас у кожного з керівників, кого я назвав, є свої міжнародні контакти, в тому числі доєднуються до цієї роботи Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони. Я переконаний, що там особисто буде приймати в цьому участь міністр оборони Рустем Умєров і, напевно, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, де по окремим категоріям терміново пропрацювати і долучити міжнародних партнерів. У нас є позитивні приклади, як Катар допомагає повертати дітей, Об'єднані Арабські Емірати приймають участь в поверненні військовополонених. Лунали пропозиції, наприклад, спробувати знайти окремих міжнародних партнерів, які будуть допомагати повертати окремі вже категорії, наприклад, жінки військовополонені. З числа цивільних заручників і військовополонених у нас є окремі списки тих, хто потрапив в російський полон з 2014 року до початку повномасштабної агресії. І саме головне, принципи проведення обмінів.
Це на підставі Женевської конвенції у нас є дві пріоритетні категорії, якими в першу чергу ми повинні займатися. Це важко поранені військовополонені, а також важко хворі і важко хворі цивільні. Ми спробуємо, щоб це була окрема пріоритетна категорія, яких треба максимально швидко повернути. Друга категорія – це жінки, наші героїні. На жаль, велика кількість наших героїнь залишається в російському полоні. І третя категорія – це всі решта. Але ми будемо за можливістю і будемо пропонувати, щоб російська сторона за посередництвом наших партнерів, міжнародних партнерів, погодилась на використання принципу справедливості. Це означає, хто раніше потрапив в полон, хто довше знаходиться в полоні, той раніше виходить. Щодо дійсно окремих категорій наших військовополонених, окремо обговорювалось, наприклад, оборонці Маріуполя. Дійсно, я можу підтвердити, що, на жаль, саме через позицію Російської Федерації максимально важко проводяться перемовини саме по звільненню оборонців Маріуполя. Все ж таки, на мій погляд, у нас є зараз, скажімо так, непогана ситуація, яку ми можемо використати не тільки задля того, щоб провести перемовини і когось повернути, а саме головне, щоб зафіксувати принципи обмінів. І дуже би хотілося, це так само обговорювалося, щоб обов'язково були створені на території Російської Федерації змішані медичні комісії. Це саме перший етап щодо повернення важкопоранених і важкохворих. І, можливо, в цей період наші міжнародні партнери разом з Міжнародним комітетом Червоного Хреста нарешті змусять росіян допустити представників МКЧХ до українських військовополонених цивільних заручників. Бо от якраз через те, що МКЧХ неефективно виконує свій мандат, у нас, на жаль, постійно фіксуються факти і тортур, і смерті в російському полоні. І останній звіт, наприклад, останній звіт Організації Об'єднаних Націй, який публічно був представлений декілька днів тому, офіційно зафіксував, що 95% українських військовополонених, перебуваючи в російському полоні, перебували під тортурами, інколи щоденними, з використанням електрики і спеціальних засобів для проведення тортур. Це вже не тільки українські слова, це слова міжнародної організації. Я сподіваюся, що міжнародні партнери, які напряму зараз спілкуються з Російською Федерацією, які пропонували і пропонують свої послуги в якості перемовників, і це, до речі, було дуже гарно обговорено в Швейцарії на першому саміті миру, дуже багато нових партнерів приєднались, ми з ними на постійній комунікації. Я скажу так, кожного дня у нас відбуваються міжнародні зустрічі, консультації, додаткові перемовини. Тому я все ж таки, знаєте, так стримано, оптимістично налаштований зараз. Я сподіваюся, що прийде той час в найближчому майбутньому, коли ми зможемо публічно українському суспільству сказати: принципи обговорені, зафіксовані, будь ласка, тепер у нас відбуваються чи повинні відбутись максимально системно, там щомісячно, щодвомісячно обміни і повернення наших героїв, героїнь додому. Пане Дмитро, от ви сказали про героїв-захисників Маріуполя. А скажіть, будь ласка, чи існує коефіцієнт? Чи виставляє його українська сторона? Чи виставляє його російська сторона в обмінах? Наприклад, от які стосуються, ну, зокрема, оборонців Маріуполя? Або, наприклад, кадирівців, ахматівців? Чи є от подібна практика? Просто останніми днями ми побачили десятки, якщо там, ну, десятки, скажімо так, звернень і будь-яких росіян групами, і тих самих кадирівців, які так прямо і кажуть: поміняйте нас на азовців, будь ласка, звертаємось до своєї влади. Ну, подивимось, це перший такий у нас публічний заклик до російської влади щодо повернення окремої категорії наших героїв, оборонців Маріуполя. Скажу так, що неодноразово українська сторона пропонувала різні варіанти.
Я скажу відверто, на мій погляд, якщо б росіяни були також зацікавлені в поверненні наших, поверненні своїх, перепрошую, і повертали наших, то ми б давним-давно організували величезні обміни. І щодо обмінного фонду, Україна станом на зараз вже ремонтує четвертий спеціальний табір для російських військовополонених. Три вже практично заповнені. Тому завдяки нашим славетним героям-героїням ЗСУ у нас кардинально позитивно змінилася ситуація з обмінним фондом. А скажіть, Дмитро, можна я вас таки знову процитую? Постійно українська сторона виступає з ініціативою проведення великих обмінів, зокрема, як ви кажете, через посередників, але тим не менше в великий обмін всіх на всіх я не вірю. Чому? Да, це абсолютно підтверджую свої слова. Я вірю, що ми зможемо зробити великі обміни, але я не вірю, що Російська Федерація піде в найближчому майбутньому на обмін всіх на всіх. Чому? Це все ж таки через те, що поки що відрізняються все ж таки цифри військовополонених, які знаходяться у нас і у них. Друге, це цивільні заручники, а я якраз не хочу розділяти. У нас є цивільні заручники, які багато років знаходяться в російських тюрмах, які засуджені за шпигунство. І якщо ми будемо виходити на обмін всіх на всіх, то українська сторона буде наполягати на звільненні абсолютно всіх громадян України. І для мене обмін всіх на всіх – це як військовополонені, так і цивільні заручники. Чи вірю я, що це можливо в майбутньому? Безумовно. Коли буде все ж таки звільнення вся територія України, ми розуміємо, що будуть якісь перемовини, і ми будемо наполягати, щоб обов'язково був окремий пункт щодо закінчення, чи після завершення, чи вже під час остаточних там, рішень, обов'язково було зафіксовано повернення абсолютно всіх і проведення обмін саме всіх на всіх. Тоді я дійсно буду вимагати, і зараз Україна робить все, на мій погляд, щоб таке відбулося. Але от найближчим майбутнім, коли виключно через категорію обмінів повертаються до нас громадяни України, в такий обмін я поки не вірю, але Україна над ним постійно працює. Пане Дмитре, ще одна категорія, яку ми не згадали, це діти. Ми знаємо, що ви працюєте над цим. Час від часу все ж таки приходять хороші новини. Буквально ще 6 повернула не так давно. Розкажіть, будь ласка, як іде цей процес? Ну, тут у нас з одного боку трошки легше. Чому? Ну, принаймні, російська сторона не висуває умов, що треба дітей міняти. Хоча я неодноразово в російських пабліках зустрічав меседжі, що Російська Федерація з Україною міняється дітьми. Ну, вони навіть дійшли до такого цинізму. У нас створена, як ви знаєте, міжнародна коаліція країн щодо повернення українських дітей. У нас є прямий публічний посередник, це Катар. У нас є низка країн, які нам допомагають по проведенню публічних заходів, заходів тиску, скажімо так, на Російську Федерацію. Це в першу чергу Канада і Норвегія. А також у нас є низка країн, які поки ми публічно не називаємо за погодженням з ними, але вони нам допомагають практично в щоденному режимі. І це не одна, і навіть не дві, не три країни. Тобто у нас є перелік, група країни, які допомагають повертати дітей. Станом на зараз цифра, яку я називаю, з врахуванням останньої групи дітей, яких ми повернули, нам вдалося повернути 891 українську дитину, з яких 338 дітей були депортовані Російською Федерацією. Ця робота продовжується, і єдине, в чому зараз у нас виникає технічна проблема. Раніше ми частину дітей повертали через пункт перетину між територією Російської Федерації і Україною, який був на території Сумської області. Зараз він зруйнований. І логістично тепер дітям треба
проїжджати, долати набагато більший логістичний маршрут. Знову ж таки, партнери працюють, у нас є великі списки, і я сподіваюся, що знову ж таки, в найближчому майбутньому ми вкотре будемо показувати, що українських дітей нам вдається повертати, незважаючи на всі зусилля Російської Федерації, які, на мій погляд, максимально блокують цей процес. Будемо дуже чекати цих новин, ми кожен раз, звичайно, їх розглядаємо, обговорюємо ці фотографії всієї редакції. Тому дякую вам за вашу роботу і сподіваємося, що тепер цією великою командою, яку ви так детально нам пояснили, трошечки стане легше. І за допомогою міжнародних партнерів також. Дякуємо, спасибі вам, пане Дмитро. Успіхів. Дякуємо. Дякую. Все буде спасибі. Україна. Все буде Україна поза сумнівом. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, був з нами на прямому зв'язку. Ми повернемось за мить.